Доброго всім дня. Сьогодні поговоримо з вами про освітлення, різні його типи, внутрішнє освітлення мається на увазі внутрішніх спроможностей 3D Max, такі як Corona Sun, Corona Sky, а також зовнішні сторонні види освітлення, такі як HDRI, за допомогою HDRI карт. По-перше, давайте поставимо, ми ставили на прошлих парах вже камеру. Давайте ми, по-перше, виставимо камеру, на прикладі якої ми будемо і робити ці всі моменти. Тобто, перше, у мене камера, бачите, якась там за стіною чогось знаходиться, якась знаходиться в нашому приміщенні. Да? Як це сталося, чому так? Ви бачили на наших поживих парах, що у нас було, що я використовую якраз камеру в приміщенні. Тобто, якщо це у нас 0,4, наприклад, беремо цю 0,4, тобто не тут. Входимо в перспективу. Тут або нажимаємо S на клавіатурі, або. І от у нас таким чином наша камера була трішки по-іншому, але я пересів на іншу камеру, скажімо так. Тобто вона так виглядає зараз. Тобто вигляд, тобто кадр вміщує певну інформацію, тобто трішки інше. Як я зробив? Тобто я цю камеру перемістив взагалі за нашу квартиру. Я заходжу, начебто переді мною немає ні стін, тому що, розумієте, тут у мене стіни там і так далі йдуть. Тому тут нічого такого складного. Я в параметрах, там, де Environment and Clipping, я нажав, там, де камера Clipping, я нажав клавішу Enable і включив, що мені потрібно, якщо я так нажму Show in Viewport, я побачу і вийду в перспективу, наприклад, нажму буковку P, і я побачу, що у мене є якийсь екран переді мною. Тобто, бачимо, да? Це NIO і є FAR. Є ще третя посередині, це, розумієте, це площина, яка формує якийсь там фокус. Да? Тобто, ми на цій площині, скажімо так, до цієї площини, не знаю, як правильно сказати, ми фокусуємося. Да? Значить, у нас є NIR, якась область, і FAR. FAR я поставив, що від 0 до 10 тисяч міліметрів я буду бачити, і в рендер буде попадати саме та інформація, яка знаходиться між 0 та 10 тисяч. Я поставив не 0, а 1200, давайте 1300. Тобто я перед собою помістив таку площину, яка перерізає певні елементи. В даному випадку це наша стіна. Тому, коли я нажимаю клавішу C і переходжу на камеру 003, я перед собою не бачу. І ця камера, я, наприклад, прибираю. Тобто, бачимо, тут у нас стіна, а тут вже немає стіни, якщо я трішки збільшив значення нашого NIR. І Show in Viewport можна вимкнути, воно поки нам не потрібно. Тому я видаляю цю мою камеру 004, це просто я показую, як було раніше, а ми зараз будемо працювати я буду вам показувати на такому прикладі, тобто це, в принципі, у вас може бути по-іншому, просто показую додаткові можливості цієї корони камери. Значить, ми бачимо, що ми бачимо якийсь кадр і виставляємо почнемо з Corona Sun, да? Внутрішнього. Є ще інша камера, це ви бачили в завданні, там я давав з декількох ракурсів ці наші моменти. Тобто мінімально це з одного ракурсу зробити ці візуалізації стосовно завдання. Ті, хто хоче ще, можуть зробити з іншого ракурсу. Тобто поки що це просто тренінг, це не остаточна візуалізація, тому, скажімо так, поки що так. Значить, у нас є ця камера, тепер виставляємо нашу Corona Sun, значить, де воно у нас ховається. Вкладочка Create, у нас вкладочка Lights,
наступна. Там, де у нас фотометрик, ми нажимаємо, шукаємо корона, нажимаємо на Corona Sun і можемо вийти на перспективу, щоб ще так наглядніше було. Вийдемо в перспективу, поки що Shift-F вимкнемо це кадрування, да, нашого кадру. Ми будуємо наше сонце. Сонце будується по такому ж самому принципу, як і наша камера. Тобто спочатку ми будуємо саме сонце, а потім куди воно буде світити. Значить, спочатку, да, от, наприклад, звідси буде світити сонце, а сюди, там, де я, от бачите, жовтий такий кубик, да, там, де мій курсив, я зажав ліву клавішу, я її не відпускаю, і продовжую її от там приміщення. Ну, це не важливо, воно не те, що якщо я, наприклад, наведу на інше приміщення, то воно буде світити саме те приміщення, де от я залишу, наприклад, цей таргет. Або аналогічно в іншому. Ні, воно буде, навіть якщо ви зробите отаким малесеньким, воно однаково. Тобто від величини цього нашого Corona Sun воно не залежить. Тобто фізична величина, або візуальна величина не заважає і не впливає на фізичне правильне розташування або випромінювання, да, освітлення і тому подібне. Тому, значить, я затримую клавішу ліву клавішу миші, направляю її кудись там на якесь приміщення, відпускаю цю ліву клавішу миші, відпускаю, але ще недостатньо. Тобто мені ще третій крок пропонує будувати, тобто формувати висоту там, ну, да, кут, під яким буде світити це наше сонце. Я нічого не зажимаю, тобто нічого не клацаю, просто у мене мишка, я вверх-вниз, і відповідно ну, воно переміщується вверх-вниз. Де, от, наприклад, мені там сподобалось, наприклад, так от як є, я це залишаю, як воно є, нажимаю ліву клавішу, да, ще раз клікаю, все. Воно тепер запам'ятало, тобто вибрало те місце розташування, яке я їй зараз задав, і потім правою клавішою я виходжу взагалі із побудови сонця. Тепер я заходжу в Modify, і у мене є певні налаштування цього нашого сонця. Тобто у нас вже створене сонце, як воно от. Значить, так само можемо сонце переміщувати будь-яким чином, тобто як ми хочемо. Таргет, якщо він у нас є, тому що його можна вимикати або вмикати. Те ж саме контролювати додатково, куди сонце буде, що буде освітлювати. Зрозуміло це. І так само сонце можна, да, по Y, X, також можна його і по Z, ну тобто в перспективі по висоті. Те ж саме формувати. Ну і тепер заходимо, нажимаємо на нашу клавішу Scene, значить, камера, от, ну, відповідна камера, Shift-F. Заходимо в Render Setup. В Render Setup у вас буде, давайте, у вас отак от буде, тобто все зараз. Тут у вас все буде чисто, тобто не буде нічого. Тут у вас буде так. Все, у вас буде таким чином, давайте тут теж видалимо. Тобто у вас буде все чисто, мається на увазі. Просто я вже певним чином робив, у вас буде все чисто. Да, і нажимаємо Start Interactive. Тут у мене щось там, ну, це у мене проблеми, внутрішні проблеми. Мається на увазі. Так, у нас буде не так, у вас буде. Отак у вас буде. Значить, це у мене там внутрішні проблеми стосовно там драйверів, тобто це потрібно мені там встановити, це не звертаємо увагу. Якщо у вас теж щось виникає і рендер у вас йде, тобто все у вас нормальний результат, ви просто можете звернути його. А якщо у вас є додаткові, ну якщо ви все ж таки хочете, рекомендую все ж таки поцікавитись, що це за проблема, то нажимаємо Learn More, і вас викидує якусь там вкладку сайту, якщо у вас включений інтернет, і ви там можете дивитися, що у вас там, яка у вас там проблема. Поки що я просто зверну. Тут у нас нічого такого не відбувається. Зараз перевіримо, чого не відбувається. Значить, сонце у нас включено. Все, отак от у вас буде,
коли ви от просто все виставите, от таким чином у вас буде. Давайте навіть все ж таки я тут зроблю, все ж таки, щоб було якби, як, ну, за замовчуванням, да, тобто мається на увазі, як от, коли нічого не чіпаєш, скажімо так. Отак от у вас буде. Цього теж не буде. Тобто десь от в такому от ракурсі, в такому от вигляді у вас буде, скажімо так, перший ваш варіант рендеру. Да? Тобто, ну, це, звісно, жахливо, зараз будемо з цим далі працювати. Значить, побачили, коли ми включаємо, давайте ще раз, коли ми включаємо Standard Interactive, ми бачимо якусь таку от, да, от, це називається Corona Frame Buffer. Тобто ваше вікно, де ми бачимо сам рендер, тобто його результат, не при в будь-якому випадку. Або рендер ви нажимаєте, або інтерактив. Неважливо. Значить, ми бачимо тут якісь вкладки і так далі. Ми поступово будемо про них говорити. Поки що нас сьогодні буде цікавити вкладка Tone Mapping. У вас буде щось включено, щось не включено. Ми далі про це теж поговоримо. Що включити, де це знайти. Ну, у вас отак от буде. Окей? Отак от у вас буде. Тобто зараз я нажав Reset. Тобто за замовчуванням у вас буде от такі от вкладки і такі всі всі ці от, скажімо так, цифрові показники. Коли ви відкриєте вкладку Tone Mapping. Далі у нас, ми поки що залишаємо. І ще нагадаю, що якщо ви хочете, щоб у вас рендер був тільки в одне вікно, в одному вікні мається на увазі, ну не так, в одному вікні, а саме один вид, значить, був процес рендерингу з цим, наприклад, от вашим якоїсь камери, да? Щоб коли ви будете перемикатися з вікна у вікно якесь, да, там топ, пек і так далі, щоб, скажімо так, за вас, от, наприклад, якщо у вас так не буде стояти, у вас замовчено таким чином у вас буде, тобто будете просто перемикатися, да, і у вас буде збиватися рендер, який був, наприклад, значить, ваша саме вид, да, з камери, у вас він буде перемикатися постійно. Щоб цього не було, щоб якщо ви хочете працювати або в топі, або в будь-якому вигляді, ви нажимаєте цей замочок, вибираєте цей от корона, наприклад, ваша камера, і нажимаєте замочок. І у вас, коли будете переміщуватися з вікна у інше якесь вікно, то у вас нікуди рендер не втрачатися, ваш результат не буде. Це такий теж важливий момент, тобто це доволі комфортно і коли ви працюєте, хочете бачити результат саме в одній версії вашого кадру. Так, це зрозуміло. Значить, давайте пройдемося по налаштуванням спочатку нашого самого от поняття, що таке Corona Sun. Да? Значить, поки що, давайте перед цим виставимо все ж таки сонце, бо воно мені не дуже так подобається. Дуже багато таких сонячних променів попадає в приміщення. Давайте трішки вверх його ще трішки вверх. Можна нижче. Перемістимо. І можна трішки в сторону. Трішки в сторону. І в самої камері, значить, зробити менше. Я зараз буду використовувати не Field of View, а саме Focal Length в міліметрах. Наша ширина лінзи, ширина діафрагми. Зараз поставимо 60. Трішки, чим менше значення, тим більше ми, скажімо так,
більше інформації потрапляє в наш кадр. Давайте 55 нехай буде. І от сюди. Тут зробимо більше наш фар. Ще отак от. Я хочу, щоб була оця трохи стіни було. Попало оці з лівої сторони. Ну і можна 60 зробити. Ще перемістити отаким чином. Десь так. А може і не треба, не знаю. Ну, давайте так, да, може і не треба. От, добре. Непогано, непогано. Давайте ще пограємося з цим сонцем. Сонцем. Отак от. Да. І трохи наверх можна. Давайте все ж, щоб не були ці промені так паралельно нижньому нашому, так, паралельно нижній стороні нашого кадру. Це сильно. Ладно, залишимо так. Потім, якщо що, підправимо. Значить, ну, будемо вважати, що ми встановили сонце, як нам потрібно. Добре. Так, тепер, що у цього сонця? Ну, просто ці от, паралельні, це не дуже, так скажемо. Так, давайте, або, так, ні, не можу встановити. Ну, давайте все ж таки так залишимо. Просто хотів, щоб сонце було на цій стіні. Ну, давайте, просто воно, ну, композиційно і так, скажемо, паралельні промені, це не дуже паралельні ці плями. Тобто, ми ж робимо, щоб воно було красивіше, тому можемо ще навіть. Це дуже. Півгодини я виставляю це сонце, да, скажете. Так, все. Поки що нормально. Поки що нормально. Значить, у нас що є? У нас є, ну, перше, там, вимкнути, звісно. Вимкнути його, це зрозуміло. Далі у нас є intensity. Ну, це я поки що пропускаю. Ну, перше, це у нас ми можемо вибрати об'єкти, які ми не хочемо, щоб сонце на них якимось чином діяло. Да, тобто це таке теж може бути, і різні якраз варіанти можуть бути дійсно. Це таке діло. Потім у нас є Add Corona Sky Environment, це ми останнім таким моментом я про це скажу. Далі у нас Intensity, ну це зрозуміло, інтенсивність, чим більше значення, тим більше інтенсивність сонця. Чим менше значення, тим менше його інтенсивність. Далі у нас є Size. Size це означає те, що у нас, ну, величина нашого сонця, зрозуміло, це означає те, що чим більше size, тим більше розмиття оцих рамок або ну, цього от контуру нашого сонячних п'ятин, які потрапляють на, ну, об'єкти нашого інтер'єру. Да? Тобто більше значення цього сайзу, більше розмиття, наприклад, 20 поставимо. Тобто все розмило, да? Такий градієнт створився. Менше там 0,1, тобто все чітко воно, да? Тобто без градієнту, без переходу. Ну, в принципі, поки що залишимо, давайте 2 поставимо. Це залежить, звісно, розмиття цього градієнту, створення цього градієнту, розмиття цих рамок залежить від того, ну, який кут, скажімо так, тобто який час за вікном, мається на увазі, який час, сонце за вікном, і відповідно під яким кутом воно освітлює приміщення. Да, і залежить якраз от в короні Сан, вона це і підтримує, тому що якщо ми будемо, давайте я довго його встановлював, це сонце, давайте ми його клонуємо. Це перше сонце ми вимкнемо, зробимо, ну, будемо з ним працювати. На Corona Sun 02 я покажу, що коли ми міняємо от наше місце розташування, воно якби, ну, діє як реалістично, тобто відповідно до
місце розташування сонця на небосхилі. Тобто, якщо воно сідає, от воно змінює і направленість цих променів, і, відповідно, колір, температуру і тому подібне. Якщо це прямо в зеніті воно знаходиться, влітку от маємо такі більш холодний, да, холодну температуру, от, колір, відповідно, тому ми бачимо, ну, скажімо, такий результат. Це зрозуміло. Тобто міняємо воно, змінюється зрозуміло яким чином. Тобто, якщо ми вийшли якби в нуль, тобто, скажімо так, воно закрилося, і у нас поки що неба немає, настільки сонце світить, як в космосі, да, там, де немає атмосфери, ну, у нас воно взагалі немає ніякого освітлення. Ну, це от такий момент теж. Повертаємося на Corona Sun, включаємо його. Далі, да, у нас є сайт, це я сказав, да, тобто воно залежить, скажімо так, якщо сонце у нас більше до обрію спускається, то у нас цей градієнт більш такий, ну, явно він. Да. Якщо це у нас сонце підіймається доверху, то у нас ці от тіні, ну не тіні, а ці сонячні плями у нас вони більш такі активніші, да, їх рамка і тому подібне їх. Далі у нас є Shadowing from Clouds. Ну, це поки що воно співпрацює з короною Sky, поки що воно не буде якось так впливати. Тобто ми галку включаємо, виключаємо, тобто воно, в принципі, ніяким чином не впливає на наш. Ніяким чином воно не впливає. Далі у нас є Color. Color – це у нас є Realistic, Direct Input і температура за Кельвіном. Значить, Realistic – це зрозуміло, те, що ми зараз його переміщували вверх-вниз. Зрозуміло, що значить, у нас змінювалася температура, інтенсивність і так далі. Тобто це Realistic. Далі у нас Direct Input – це у нас колір, який ми можемо задати нашому сонцю. Тобто будь-який, да, там зелений, синій і так далі. Тобто, що нам заманеться при будь-яких моментах. Да? Тобто, тобто ми його можемо використовувати навіть не як сонце, а як, наприклад, щось там, ну, штучне, наприклад. Да? Тобто, не як. Тобто, це теж таке може бути. Таке глобальне освітлення. До речі, я от коли нажав, да, на таке от вікно, вилізло, да, Corona Color Picker. Значить, якщо у вас, наприклад, не буде такого самого вікна з таким дизайном і наповненням, у вас може вилізти інше. От воно знаходиться Customize, Preferences. Отут от воно вкладка General, тут є Color Selector. І от, звичайно, колись раніше було не так давно, наприклад, може у вас це залишитись, наприклад, Default Color Picker. Нажимаємо ОК, коли ми нажимаємо, то такий стандартний, він був там дуже-дуже багато років, він що і в Ірей, і в Короні. Не так давно воно додалося інше, скажу так, більш продвинутий такий сервіс налаштування кольору, колористики, да, от ми нажимаємо Customize, Preferences, і тут у нас от є Color Selector. Да, ми нажимаємо, у нас є Corona Improved Picker. Нажимаємо ОК. Все, у нас все нормально працює. Значить, у нас, ну і от коли ми нажимаємо, у нас такий продвинутий. Тобто у нас RGB канал, у нас ми можемо по hex вводити якісь значення. Тобто, якщо нам потрібен конкретний якийсь колір, який має певну цифрову, скажімо так, призначення, да, тобто, ну і так далі. По температурі можемо поставити, да, стосовно, виставити колір, да, будь-який і так далі. От, або по альбедо. Ну, альбедо це далі, це більше, там буде з матеріалами, це далі. От, зрозуміло, колір зрозуміло, і є Kelvin Temperature. Тобто ми можемо виставити або колір того ж самого сонця 5500, да? Можемо виставити, наприклад, червоний. Там.
Мінімум це 1000, менше не можна, і максимум, там, не знаю, скільки максимум, там 12 тисяч, 15 тисяч. Значить, там, давайте 80 тисяч перевіримо. Ну, от навіть 80 тисяч. Тобто, чим більше значення по Кельвіну, тим холодніше, чим менше значення, тим тепліше. Зрозуміло. Поки що йдемо в Realistic. І у нас є ще Visible Directly і Visible in Reflection, Visible in Refraction і Generated Acoustic. Поки що ми так перерахував, що я так буду. Да, зараз. Поки що ми про це говорити не будемо. На прикладі сонця це не буде доречно, скажімо так, або не те, щоб доречно, не дуже буде видно це, тому ми це поговоримо вже на штучному освітленні, якраз ці visibility, але вони доволі такий потрібний момент, він багато чого вирішує. Значить, це стосовно цього. Давайте ми зараз зробимо, я хочу показувати певні налаштування, додаткові налаштування того ж самого сонця і інших моментів, пов'язаних з камерою, тобто виставити світло і світло сприйняття, тобто виставити перший кадр і тому подібне. Значить, це я просто показав на такому базовому прикладі. У вас, ви бачили, що там результат трішки буде прогресивніший, ніж те, що я зараз показую, тому що, по-перше, у нас немає атмосфери. Перші два моменти. Да? Я покажу те, що ми вже запровадимо нашу сцену атмосферу, запустимо. Да? А по-друге, я покажу, що вже будуть певні матеріали. Що стосується матеріалів, що це означає? Кольору. Да? Не будемо поки що лякатися, матеріал буде простий, просто він буде складатися тільки з кольору, і там може бути якийсь там рефрекшн, якийсь там, да? Тобто або матовість, або він буде рефлексувати якимось чином. Що я просто хочу, по-перше, сказати. Да? Значить, перед тим, взагалі, правило яке? Ми світло встановлюємо скажімо так, на базовій серії моделі. Тобто, або у нас всі вже моделі є, наповненість нашого інтер'єру вже присутні, або ми можемо і без них зробити, але якщо у нас, наприклад, зазвичай як ми робимо? Значить, ми користуємося, коли ми робимо вже готовий, скажімо так, по дизайн-проєкту певному, да, вже є влаштоване ТЗ і тому подібне. Ми знаємо, що колір стін такий, колір підлоги такий, матеріали підлоги такий, колір стелі такий. Зрозуміло. Тобто, наприклад, у нас стіни, я буду, наприклад, спиратися зараз, буде у мене 3 варіанти, от я зробив і ще раз покажу вам, нажимаю Slate Material. Тобто у мене є 3 варіанти стіни кольору, да? Тобто якийсь дуже темний такий, темна штукатурка або покраска. У мене такий більш теплий, якийсь такий бежевий. І такий сірий, да? Такий стандартний сірий. Не світлий, але і у мене я покажу, у мене, значить, є ТЗ, уявимо, що в мене є ТЗ, і в ТЗ сказано, що стіни, наприклад, в мене 3 варіанти, наприклад, 3 проекти. Да? В першому варіанті у мене стіни такі, в більшому випадку там або темні, або світлі, або темно-сірі і тому подібне. Це означає, що ми не можемо, це моє особисте таке, не метод, а я так роблю, що якщо у нас все ж таки кімната або вся квартира буде мати отакі темні кольори, наприклад, почнемо з темного цього антрацитового кольору, то це означає, що я не можу виставляти світло, щось формувати на основі білого інтер'єру, або сірого інтер'єру. Тобто одразу потрібно вибирати пріоритетність кольору в вашому інтер'єрі. Тобто, якщо у вас, зрозуміло, що стіни, найбільше, що ми бачимо, зараз, на першому місці ми бачимо, це займає у нас в кадрі, це стіни, потім
десь на одне місце поділяє, ну, більше, скажімо так, це підлога, зазвичай підлога, і стеля. Ну, в даному випадку десь от трішки більше підлога і трішки менше стеля. Вони майже однакові. Більше, звісно, у нас більше і стелі, і підлоги у нас стіни. І у нас стіна, наприклад, має такий. Значить, у нас пріоритетний колір у нас буде темний. Якщо все ж таки я хочу залишити і паркет у мене, наприклад, я теж створив, зараз покажу колір, тобто я знаю, що в мене буде текстура така, та у мене буде от такого десь кольору у мене буде текстура. Ми поки що текстури не підгружаємо, тому що це все зараз нам не потрібно. Ми просто повинні на прикладі кольору, щоб не гаяти час рендеру, щоб текстура це вже деталі. Ми можемо і без текстури зрозуміти, та якби зробити таку апроксимацію за допомогою кольору. Тобто, якщо у нас, наприклад, от перший варіант у мене буде темна підлога і темні стіни, наприклад, буде у мене мармурова така плитка, глянцева плитка, і буде у мене дерев'яний, зрозуміло, паркет. Ну все, текстури мені зараз не потрібні. Якщо біла, то я от роблю просто, наприклад, давайте з матеріалів почнемо. Звичайний матеріал. Давайте це ми видалимо. Це теж. Це. Звичайний матеріал, тобто у вас уявимо, що нічого на вас немає, ніякого матеріалу. Ви відкрили Slate Material цей, відкриваєте Maps, тут шукаєте, не Maps, перепрошую, Materials, тут ми шукаємо корона, перетягуємо в вільне поле, просто хватаємо корона Physical MTL, або 2 рази нажимаємо. Він з'являється. У нас з'явився корона Physical MTL, тут нічого такого складного. Зараз у нас буде, наприклад, формуємо плитку. Плитку, давайте у нас вона була, наприклад, не було ніякого матеріалу. Тобто тут був, наприклад, от такий матеріал, якийсь незрозумілий, білий, да? Все. І зараз ми будемо заново робити. Значить, плитка у нас буде, да? Перша плитка. Плитка у нас виставляємо тут, йдемо. Можемо дефолт залишити, або перший варіант, він, в принципі, зараз зміниться. Все тут залишається. У нас ми зараз не працюємо з металічними елементами. Non-metal все-таки залишається. Тут у нас можемо трішки нижче зробити левел. Це якраз Albedo, я потім буду про це теж говорити. Колір я можу все ж таки зробити більш світліший. Більш світліший є. І roughness я ставлю 0,1. 0,05 давайте. Щоб він був такий матовий. 0,0. Не матовий мається на увазі, вірніше, навпаки, глянцевий. Тут ми ставимо 0,52. Все, у нас, в принципі, зараз готова плитка. Такий не абсолютно білий, але от більше от якось так є. Вибираємо нашу плитку. Тобто ваш флор-генератор був, ви робили, Floor Tiles. У вас вибрана та плитка, і у вас вибраний матеріал, який ви зараз зробили, він підкреслений такою пунктирною лінією, і нажимаєте Assign Material to Selection. Все. Тепер створюєте інший матеріал. Можете так само або перетягнути звідси, або нажати 2 рази, або просто зажати Shift, вибрати курсивом цей матеріал і перетягнути його, от сусіднім його зробити, і копіюється матеріал з попередніми налаштуваннями. Тут у вас буде дерево. Дерево має там якісь, все ж таки, ви по завданню у вас буде зрозуміло, це буде темне дерево або світле дерево, наприклад, темне дерево. Значить, ми шукаємо якийсь там колір цього темного дерева. Давайте ми його трішки. Не такий він буде. Більше жовтенького. Так от. Окей, от у вас буде такий от приклад цього, наприклад, дерева. Да? Його сильно ми не будемо робити глянцевим, звісно, він не такий ж. Глянцевий 0,6, наприклад, зробимо, тобто матовим більше таким, 0,65. Все інше ми залишимо. Вибираємо наш паркет ваш, наприклад. Да? У мене флор паркет. Так само, да? І вибрано в мене матеріал, і Assign Material to Selection. Все, тепер він теж має
От, і так далі. Тобто це виняток зараз буде, це те, що буде мати свій колір, в майбутньому буде мати свою текстуру і так далі. А все інше я можу пофарбувати зараз єдиний один колір, темний. Тобто тут, в принципі, теж нічого складного. От цей матеріал. Те ж саме, тобто тут я понизив рівень до, там, давайте 0,5. Тут у нас такий більш-менш понижене альбедо, такий темно-сірий, скажімо так, ну, антрацит. Ну, це не дуже так прямо антрацит, ну, скажімо так, темно-темно-сірий. Зробив 0,55 roughness, тобто у нас бувають різні штукатурки. Хочу зробити, щоб вона була така, 0,65, щоб вона була матова. Ну і все. В принципі, тут нічого такого. Значить, що я далі роблю? Щоб, наприклад, не вибирати кожен об'єкт окремо і на нього налаштовувати певний оцей темний матеріал, тому що все ж таки у них буде різний матеріал майбутнього, тобто може в мене будуть ще якісь моменти, тобто я буду окремо на них потім налаштовувати свій, да, він буде схожий, але буде окремо, там, окремо для карнизу, окремо для стіни, тому подібне. Тому я йду в Render Setup, вкладка Scene, там, де у мене є Material Override. Я нажимаю на це. Це означає, що я можу туди додати один матеріал, який буде розповсюджуватися на все, що в мене є в сцені. Я йду в Material Editor, хватаю цей матеріал за цей, скажімо так, ползунок і переміщую його там, де вкладка, там, де слот у мене написано Known, в якому написано Known. У мене з'являється курсив, тобто я можу туди цей матеріал додати. Я відпускаю клавішу миші ліву з інстансом, окей, все, тепер у мене все має один матеріал. Бачимо, да? Тобто все у мене темне. Тепер, ну і ми бачимо, що ще пофарбувався і паркет, і наша плитка. Тобто воно все зливається. Як це вирішити? Ми йдемо там, де у нас 0 написано, 0 Object, у вас буде написано 0 Object Exclude, тобто це нажимаємо на цей момент, на цей слот, у нас це буде означати, що ми можемо вибрати елементи зі сцени, на яких не буде розповсюджуватись цей матеріал, оцей от Wall Black, Corona Physical MTL. Це значить, що у мене буде? Паркет і Tiles. Ну, ви самі знаєте, самі називаєте, як у вас там буде називатись. Вибираєте його з зажатим контролем і нажимаєте оцю такі дві стрілочки в сторону виключення об'єктів, на які ви не хочете, щоб розповсюджувався на ваш Material Override. Включаю, тобто нажимаю, ОК, все. Тепер ми бачимо, що у нас біла плитка, да, і у нас там щось там нагадує на якийсь там коричневий наш паркет. Все, тепер у нас, в принципі, все працює, далі можемо переміщуватися скажімо так, на інші налаштування. Все у нас далі працює. Значить, і друге, це ми налаштували, скажімо так, стандартні матеріали, те, що на прикладі яких я хочу показувати. І далі у мене що? У мене я налаштовую саму атмосферу. Саму атмосферу можна налаштувати за допомогою слоту Add Corona Sky Environment. Я нажимаю на неї, і тепер у нас з'являється, в принципі, перспектива. І вже у нас з'являється, в принципі, більш-менш реалізм. Звісно, все це можна крутити, підкручувати і тому подібне, але у нас з'явилось те, що от можемо далі використовувати. Значить, ми нажали Environment Map, тобто ми нажали, і от воно пише нам, що Environment Map доданий. Куди воно додано, не зрозуміло. Ми нажимаємо клавішу 8, не там, де калькулятор, а там, де зверху над літерами. Нажимаємо на 8, у нас така з'являється вікно, називається Environment and Effects. І якраз там, де у нас Background, Environment Map, у нас з'являється Skylight Environment Corona Sky. Якраз оце от у нас з'являється. До речі, у вас, скоріш за все, коли ви зробите вашу Corona Sky, у вас з'являться
у вас з'являться отак от у вас буде. Тобто у вас буде небо. Видно у вас одразу. Тобто ви коли завантажите, не завантажите, а нажмете на цей от Add Corona Sky into Environment, у вас одразу така картинка буде. Тобто це буде означати, що у вас додано небо, і тепер небо працює разом зі сонцем. Ви будете його там, наприклад, опускати, да, і небо одразу, його малюнок, колір, температура змінюється. А якщо вам це буде незручно, я рекомендую нажати цей плюсик вашої перспективи, будь-де, наприклад, перспективу нажимаєте, Configure Viewports, там, де Backgrounds, у вас буде от перше вибране, да, синхронізація дисплею і цього от вашого внутрішнього environment. Ви можете нажати на Use Custom User Interface Gradient Color, тобто ваш Gradient Color, який за замовчуванням від темного сірого від сірого до темного сірого. От ви нажимаєте. Потім Apply to All View, тобто не тільки тут, а в усіх вікнах буде. Нажимаєте, все. Нажимаєте ОК, тепер ви повернулися, як було до того, як ви не нажали цей Add Corona Sky to Environment. Все. Повертаємося далі. Воно тільки візуально, воно не впливає на візуалізацію, тобто все нормально. Так, далі. Далі у нас ми нажали 8, да, на клавіатурі, у нас з'явилось. Давайте, от воно з'явилось. Його можна налаштовувати. Тому ми відкриваємо наш Slate Material і просто от, зажимаємо лівою клавішою миші і просто так от перетягуємо на вільне поле нашого цього простору. Так от перетягнули з інстансом ОК. От у нас з'явилась наша, скажімо так, це не матеріал, але це така, називається процедурна карта. Можемо це закрити, нашу Environments and Effects. Тобто у нас з'явилась наш Skylight Environment. Да? От, у нього теж є налаштування. З ним з якимись моментами познайомимося, з іншими згодом. Тобто будемо теж все це використовувати. Давайте я, так як у нас вже, в принципі, налаштовано і базові матеріали, і атмосфера, давайте трішки сонцем пограємося. Ще раз я не можу я. Давайте поки що так залишимо. Так, мене поки що не дуже. Давайте більше зробимо цей size. На 5, може багато, давайте 4. Intensity давайте зробимо менше, тому що так, дуже активно воно. Дуже активно. Давайте 0,3. І також ми можемо збільшувати нашу інтенсивність нашого неба. Тобто переходимо в матеріалі. Бачите, воно все синхронізовано, воно працює все, скажімо так, на один результат цей. Значить, також є певні пресети, 4 пресети, якби виду, типу зображення нашого неба. Воно впливає, звісно, на наш результат. Тобто зараз воно якби PRG Clear Sky. Якби коли у нас небо чисте. Інший момент це не те, що просто змінюється колір, змінюється, скажімо так, бачимо, да, якісь там. Це залежить від від того, що вам потрібно, тому що якщо ми зараз відключимо, наприклад, наше сонце, то небо буде освітлювати. Бачимо, навіть воно включаємо on. Тут у нас, звісно, воно все синхронізовано. Ми бачимо, що у нас сонце знову ж таки з'явилося тут на цьому прев'ю нашого Corona Sky. Я відключив,
і воно пропало. Тобто воно показує, що буде тільки освітлюватися небом наша сцена. Далі це у нас, скажімо так, коли у нас пасмурне небо або облачне, да, таке. Ну і у нас просто небо, коли без, скажімо так, без хмарок і тому подібне. Тобто теж можна використовувати, коли у нас, наприклад, без сонця, тобто робити якісь такі всі ці моменти. Значить, далі у нас intensity, тобто робити візуалізації без сонячних променів. Далі у нас intensity теж можемо збільшувати. Інтенсивність збільшується. Звісно, краще його не перекрутити, тому що теж може бути певні моменти, але теж можемо це використовувати. Ці значення краще не чіпати, вони, скажімо так, впливають на, бачимо, теплоту і так далі. Тобто менше одиниці це у нас холодний колір, скажімо так, випромінюється, більш тепліше. Можна так, можна збільшити цей колір, це значення було, да, мінімально це 2,5. Можна там 3 поставити, 3,5, тобто такий момент. А можна, наприклад, його все ж таки синє так сильно не буває, воно сильно так прям синє. Можна зробити, давайте ми зробимо, от на прикладі, ми подивилися, як це на темних. Давайте ми в Render Override додамо вже не темний колір, а і ми побачимо навіть різницю освітленості нашої кімнати. Давайте такий от сірий додамо, да? Так от. Бачимо, да? Трішки світліша кімната стала. Якщо ми додамо, наприклад, такий колір стін, теплий колір, у нас взагалі дуже тепла зараз картинка буде. Тобто такий результат буде. Тобто бачимо, воно по-різному воно все працює. Поки що воно непогано, що там, але все одно, коли був темний колір, був темний сильно інтер'єр, тобто там потрібно було б трішки його підкручувати. Тому ми все ж таки тренуємося робити на різних варіантах. Бачимо, да? В принципі, освітлення непогане, доволі реалістичне, приємне і так далі. Теж можемо ще там більше зробити. Наприклад, да? У нас світліша кімната становиться. Одразу скажу, що ми це будемо робити не за допомогою підвищення. Це взагалі не треба робити, неправильно робити, коли ми збільшимо інтенсивність або сонця, або інших джерел, тому що вони мають свій теж поріг, скажімо так, правильного фізичного освітлення. Якщо буде більше значення, це буде означати, що у нас може неправильно фізично воно освітлюватися, значить не буде нереалістично. Якщо занижено, те ж саме. Тому потрібно виставити якусь таку не дуже, не перебрати в цих позначках, да? Тобто триматися більш-менш біля цих значень. А якщо у нас темно або дуже світло, ми можемо це прикрутити іншим шляхом. Це останнє якраз я покажу сьогодні. Тобто бачимо, да? Тобто інтенсивність, якщо ми більше робимо, воно буде дуже світло і не реалістично. Тому краще все ж таки зупинятися на певних моментах, тобто там 1,5 зробити, навіть 1 поставити, як воно є. Скажімо так, це можна підкрутити цю яскравість картинки іншим шляхом. Бо залишимо так, залишимо поки що світлий такий бежевий інтер'єр. Давайте включимо сонце. Включимо сонце, подивимося, як воно. Бачимо, да? Тобто тут вже навпаки вже дуже світло і дуже тепло. Теж певні є проблеми, дуже так прям зовсім. Можемо інтенсивність все ж таки теж прибрати. 0,1 давайте. 0,08. Якось так. 0,05 давайте. І тут 5,5 наш сайз зробити більш-менш. Давайте тут
Поки що залишимо, я потім покажу один момент цікавий. Так, тут 0,09, давайте більш так буде. Значить, це зрозуміло. 0 все ж таки 12 нехай буде. Так, поки що зупинимося з цим. Добре. Тобто з цим ми впоралися. Ще у нас які можуть бути. Давайте сонце. Ні, сонце поки що залишимо. Що у нас є, які налаштування є у нас наша Corona Sky? Тут ми. Я не сказав, да, ми можемо тут залишити 2,5, але ну, трішки воно таке синє. Ну, може бути, але не таким чином. Можна зробити як? Залізти в вкладку Maps. Залізти в вкладку Maps. І тут у нас є процедурна карта, вкладка Corona. Ще раз, да, у нас є от вкладка Corona. Заходимо, процедурна карта називається Corona Color Correction. Її просто перетягуємо біля нашого Corona Sky. З'єднуємо нашу Corona Sky от там, де input. Заходимо в наш Corona Color Correction, тобто, ну, зрозуміло, що це означає. Він може скоригувати освітленість, колір і тому подібне. Тут ми що робимо? Тут ми можемо підключити якісь слоти готових, скажімо так, як в Photoshop є, як воно називається, температурний режим там curves, там levels і тому подібне. Так, ну у нас є ще окремо curves, теж можемо робити нашу таким чином. Да? Зараз ми це бачити не будемо. Значить, перше ми що зробимо? Зайдемо в 8, нажмемо. Оце там, де default output, от сюди перемістимо. Відпускаємо все з інстансом. Все. Тепер у нас буде діяти не Corona Sky, а саме Corona Color Correction. Тут ми можемо виключити, це не потрібно. Далі. Значить, у нас от там, що мені потрібно зробити? Трішки зробити його обесвітити. Да? Saturation понизити. Тобто, якщо ми більше зробимо, то у нас буде такий прям, ну, контрастний. Зробимо менше. Мінус 0, давайте 0,5. Ну, в принципі, те ж саме, що було, коли ми нажимали там, де ми збільшували цей параметр. До речі, бачите, воно взагалі пишеться. От, мінімум, от, Corona, да, цим допомагає. Вона пише все ж таки, ну, от, рекомендую нам, які все ж таки параметри краще вводити. Це теж доволі, ну, дякую. От, можна такий момент. Можна, наприклад, це залишити в спокої, наприклад, там, такий момент зробити, да? Ну, тут навпаки. Тобто підвищити температуру. Ну, інвертувати нам не потрібно, це у нас буде знову ж таки планета якась інша. Тобто, ну давайте поки що це залишимо, як воно там було, 6000, да? Залишимо мінус 0,3 давайте. Мінус 0,45. Трішки синій залишився, але не дуже так. Прям. Так от. Так, поки що це залишимо. Добре. Intensity у нас добре. Так, все, Corona, в принципі, Corona Color Correction нам для цього потрібно. Всякі там контрасти поки що ми не будемо робити, воно нам не потрібно. Так, Corona Sky є. Далі, що у нас є? У нас, ну, бачимо, що у нас Sun Selection у нас показує, що воно працює з Corona Sun 001. Далі Ground, ну, це колор нашого нижнього. Бачимо, якщо ми зараз вийдемо в перспективу, ми бачимо на рендері, що у нас є якби колор внизу такий більш сіренький, да, і зверху у нас ну, такий яскравий, да? Скажімо так, білий якийсь незрозумілий, світло-сірий. Ну, тут можемо якраз цей колір змінити. Ну, я не рекомендую його, я просто кажу, що його можна поміняти. Тобто зробити його червоним.
Ну, це не потрібно робити, тобто залишаємо як є. Далі у нас є параметр, це у нас якраз можемо змінити колір, теж не рекомендую. Зеніт колір, там Horizon колір, тобто це оцей колір, що ми бачимо зараз, можемо змінити від голубого, від блакитного до якогось там бірюзового і тому подібне. Ну, це краще не робити, все ж таки залишити як є. Далі у нас є параметр Clouds параметр, тобто можемо включити наші облачка. Це така нова функція є. І у нас отут якраз shadowing from clouds, тобто включити або вимкнути. Буде у нас сонце проходити через, або і не буде бачити. Ми будемо бачити тільки на небі. Ну, якщо ми, наприклад, і mount включимо на 1, ми будемо бачити в інтер'єрі, що от такий, скажімо так, облачний, доволі дуже класний, до речі, наш результат виходить, там, давайте 0,8. Тобто десь сонце є, десь сонця немає, тобто така облачна погода, дуже реалістична, до речі, навіть не потрібно використовувати HDRI. Це такий внутрішній аналог HDRI карти. Зараз я буду пояснювати, що це таке. Давайте поставимо 0,6. Ну і так далі. Давайте 0,7. Далі у нас є певні моменти стосовно там теж якась там ще додаткова, якісь види, типи цих хмарок і тому подібне. Тобто тут багато цього варіацій, варіативність існує, варіативність якась існує, тобто якісь там позиції цих клауд, тобто їх можна там повертати, змінювати, кількість, тому подібне. Тобто це вже на ваш розсуд, тобто це вже художній такий момент, тобто воно вже не суттєво. Давайте тут 0,69. Добре, поки що так. Поки що так, тут можемо зробити 3, воно все одно розмивається. Далі і останнє про те, що останній момент це у нас яскравість нашої картинки. Зараз, в принципі, воно непогано, але може бути різні випадки. Ну, наприклад, мені трішки хочеться світліше зробити, да? Але так, щоб я не робив, нічого не підкручував в самих позиціях. Я виставив освітлення, воно, в принципі, зараз фізично правильне. Що я далі можу зробити, тобто, або не робити. У нас є, коли ми відкриваємо наш Corona Frame Buffer, у нас є оцей от параметр, перша вкладка Post, Tone Mapping. Значить, у нас є Simple Exposure. Simple Exposure якраз за це і відповідає. Тобто ми пишемо, що ми, наприклад, давайте ми все ж таки зробимо, відключимо наші clouds, тобто сонце буде світити без урахування цих наших облачків. Тут ми зробимо 4,5. Більше буде розмиття. Значить, бачимо, да? Давайте ми інтенсивність неба менше зробимо, то так сильно вона 5. Можна ще зробити менше неба, наприклад. Менше не страшно, головне, щоб не більше. Так, є. І тепер картинка така, не дуже реалістична, не дуже, така темна, да? Тобто, як її зробити її все ж таки світлішою, да? У нас є для цього exposure, якщо ми підіймаємо значення, пишемо 1, там, 1,5, 2, там, 10, бачимо, да, вона становиться світлішою. Тобто, наприклад, було на 0, я ставлю 0,8, наприклад.
Тобто воно вже, скажімо так, непогано. Да? Там, давайте 1 поставимо. 1,1. Тобто вона постійно якби, світлішою становиться. Друге, наприклад, от White Balance. Ну, не дуже такий, дуже теплий. Сильно все таке от прям жовте-жовтенький. Можна цей левел понизити, тобто зробити температурний режим, скажімо так, менше. Тут, якщо більше, то тепліше, якщо менше, то холодніше. Давайте зробимо 5500. Ну, це холодно, давайте 6. Давайте 5800. Ну от 5700. Так, на перший погляд, в принципі, непогано. Тобто є теплі місця, є холодні місця. Тобто, от бачимо більш холодна тінь від об'єктів якихось і тому подібне. Да? Тобто більш-менш реалістично воно. Далі у нас є контраст, ну, можемо збільшити його і тому подібне. Так, зробимо. І далі наш ще важливий момент, чому одразу його не додали, я не знаю. У нас є важливий момент, це коли у нас оці пересвіти бачимо абсолютні. От ми бачимо, що абсолютний білий колір. Це не може бути, це неправильно. Там за вікном може бути, а от на об'єктах не може бути. Тому ми заходимо, нажимаємо плюсик, вибираємо тут Reinhardt Highlight Compression, нажимаємо. От, і можемо нажати вже 3. Да, воно, скажімо так, воно, скажімо, втрачається цей контраст, але воно з'являється оце, от, скажімо так, пересвіти, тобто вони вже понижені, тобто вже не абсолютні, тобто воно нормально виглядає. Можна трішки збільшити експошур, ну експошур краще не збільшувати. Давайте 1,3 поставимо, 1,20. От, і тут, наприклад, ще більше можемо зробити, значення 1,5. От, далі, те, що контраст, воно вбивається, не дуже це погано, тому що у нас є або Curves. От нажимаємо, тут можемо зробити наш контраст. Або у нас є той ж самий Photoshop, який ми можемо там щось зробити. Intensity все ж таки менше зробимо, сильно така вона. Це сонце. Інтенсивне. Ну і, наприклад, можемо, якщо тут такий колір дуже такий жовтий, наприклад, можемо змінити колір сонцю, поставити, наприклад, більше такий білий. Ну, теж непогано. Тобто експериментувати, дивитись, як воно, тобто бачити, як воно, наприклад, в реальності і тому подібне, це важливі моменти. Ну і так далі. Тобто вже в принципі, непогано. І ще один момент я покажу. Тут ще працювати, але ще один момент покажу. Наприклад, щоб зробити більш-менш цікавішу таку сонячну цю карту, да, зробити цікавішу оці от тіньові всі ці моменти. Як ми це зробимо? Ми можемо зайти, копіюємо наше сонце через клон. З не інстанс, а copy. Так, у нас з'явилося ще одне сонце. Тепер ми можемо перейти в, наприклад, перспективу, вимкнути цей Shift-F. У нас воно є. Перемикаємося, тут ми робимо не View, а Local. І отак от ми можемо перемістити його. Це сонце робимо більшим size.
Інтенсивність не знаю. Інтенсивність можемо зробити таку, можемо збільшити тут, наприклад, на 0,5. Тут сайз зробимо, наприклад, 10. Тут навпаки менше 3, а тут там, десь так, 15. Вони обидва будуть працювати, і воно буде створювати певним чином, зараз перевіримо, повинно створювати певним чином цікавий ефект. Я, наприклад, так зазвичай і цим користуюся. Тобто буде створювати такий цікавий ефект освітлення. Тобто він буде більш складніший. Давайте ми, значить, сонце. Значить, сонце у нас було. Інтенсивність йому зробимо менше. Це не те сонце ми робимо. Зараз. Так, тут у нас, давайте 2 зробимо, і тут інтенсивність 0,02. А йому цьому трішки піднімемо. Включимо його. Тобто воно буде, скажімо так, накладатися один на одного, і цікаві моменти будуть по цим тіньовим і світловим п'ятнам. Можна, наприклад, його зробити трішки в якийсь там бок, кудись там перемістити. Трішки можна, наприклад, не сильно, але можна. Якесь там, да, сонце кудись чуть-чуть, щоб воно більш-менш все ж таки було реалістично, але от теж можна це зробити. І робити, скажімо так, такі моменти, тобто щось більш явним, щось більш розмитим. От, і так далі. Тобто це також можна використовувати. Можна обидва поставити, наприклад, точно зробити, наприклад, тіні, да? Не тіні, а сайз зробити. У нас воно буде подвоюватися. Давайте 7 поставимо. У нас 3. Давайте включимо темне, подивимося, як воно з темним кольором. Ну, тут темновато, звісно. Трішки буде підкручувати цей Simple Exposure, тобто збільшувати його значення, але дивитись, як воно там впливає на цю нашу Highlight Compression. Тобто теж, щоб не зробити. Також можемо відключати оце значення, і тоді буде більш-менш нормально все це. От, відключаємо. От якраз, да, от Assets, значить, виключаємо Output Transform і так далі. І у нас буде нормально, скажімо так, наша теж картинка виглядати. Трішки можемо зробити більше. Highlight там ще більше. Контраст можемо підвищити, скажімо так. Тобто вже теж непогано воно працює. На сьогодні все. Ви бачили завдання, яке можна, звісно, все це брати в інструментарій і з цим далі працювати. Так, я трішки ще значення підкрутив певного характеру, так, щоб було видно всі ці налаштування. Я маю на увазі от цікавість розповсюдження світла. Я створив, значить, оці 2 сонця, те, що я показував вам. Да? Тобто ми бачимо тут якусь більш явно виражену тінь і менш явно виражену, більш така розмита. Тобто це от з урахуванням цих, якщо будуть у нас певні ще предмети в сцені, то взагалі це буде виглядати дуже, дуже ефектно і стабільно. Тобто, що малось на увазі? Ми створюємо, я трішки тут поміняв, значить, ми створюємо, да, ці 2 сонця,
одне сонце, яке, скажімо так, знаходиться неважливо на якій відстані знаходиться від першого, воно більше, тобто я там збільшую size і збільшую інтенсивність світла. Ну, тобто інтенсивність його значення. Можна 0,05 навіть поставити, а тут поставити 0,025, наприклад. От. А інше сонце має меншу інтенсивність і менший розмір по сайзу. Тепер я ще раз заходжу, ще раз дивлюся, як. Тут більш інтенсивніше вони освітлюють, і ми бачимо тут, скажімо так, світ від одного сонця, він накладується і непогано. Наприклад, якщо ми виключимо сонце, яке має менший сайз, ми просто бачимо, от якщо ми виберемо регіон, не будемо все чекати, от тільки низ, да? Бачимо, що нічого не... І навпаки, якщо ми це сонце, навпаки там, де з різкими тінями, от, накладемо і ми бачимо цікавий результат. Тобто його теж можна в такий момент використовувати. І я ще покажу вам, це HDRI-карта. Як його встановити, де знайти і тому подібне. Я все, звісно, скинув. Зараз ми його вставимо в нашу сцену. Значить, я відкрив сайт з оцими от якимось там нашими HDRI-картами. Зараз ми якусь там 2 види скачаємо з активним таким сонцем і з більш такого, ну, з великою хмарністю. Да? Якусь, тобто ми вибираємо, зараз я підберу якусь. Давайте сонце оце візьмемо, доволі таке активне. Тут пишемо, давайте поки що 4К, і тут HDRI формат, ні, давайте XR. Завантажимо його, вибираємо куди. Туди, куди вам, звісно, потрібно. Ну, завантажилось. Так, тепер йдемо в наш Slate Material. Тут ми вибираємо із процедурних карт, там, де от вкладка Materials, прошу, вкладка Maps, Corona Bitmap. Перетягуємо, він нам переходить на якусь, там, де нам потрібно, шукаємо. Зараз. Так, це у нас було, мабуть, це. Да. Тут у мене прев'ю. Тут окей, все, тепер воно є в сцені. Далі, так, перед тим, як ми це, значить, кудись його додамо, то ми бачимо, що у нас Environment Mapping Mode Spherical повинно бути. Це головне. Інше ми поки що перевіряти не будемо. Далі ми заходимо в Render Setup. Там, де вкладка Scene, в кінці є Scene Environment. Перемикаємося з 3D Max Settings на Single Map. Таким чином, із нашого Slate Material можемо, давайте через Color Correction його пропустимо, на всяк випадок, може там щось буде. І його підключимо сюди в вільний слот, там де No написано з інстансом. Це тепер у нас буде освітлення не сонце. Ну, сонце у нас буде, ми зараз його вимкнемо. Одне сонце вимкнемо і інше сонце. Тепер у нас і нажимаємо ще нашу 8-ку, і тут ми віджимаємо Use Map. Тобто поки що виключаємо цей Corona Sky. У нас зараз буде тільки HDRI-карта. І ще раз включаємо наш інтерактив. Можемо таким чином, тобто зажати рендер і Start AR нажати, або в Render Setup. От у нас є наша карта, яка от освітлює. Тобто зараз ми вийдемо, тобто HDRI-карта, зараз. Так, воно ж, да, у нас тільки рендерить. Ще раз. Тобто ми бачимо, да, тобто це
якась карта, яка була певним чином сформована, і вона якби освітлює. Тобто вона як і текстура являється, і як текстура, яка освітлює, тобто являється нашим загальним освітленням в нашій сцені. Вона і являється і сонцем, і тому подібне. Тому це дуже такий момент цікавий і корисний. Він не такий, може, скажімо, плавний і тому подібне, не такий гнучкий, але все одно, ну, скажімо так, часто використовується в інтер'єрних сценах теж саме. Ну, його можна поєднати, звісно, з внутрішнім сонцем, це не проблема. Так, тут у нас, давайте ми його покрутимо, тому що ну, не туди воно, не те воно освітлює. Давайте ми там, на 100 градусів. Ага, вже непогано сонце з'явилося. 150 давайте. От воно вже є. Давайте 170. 170. 170, 190. Ні, давайте 165. Так, є. У нас сонце, скажімо так, всі карти воно в зеніті, да? Воно освітлюється. Далі, що можемо зробити? Ми можемо зробити Color Correction трішки понизити цей brightness. Тускніше вона буде. Так, давайте інший. Є ще один Color Correction, не корона, а звичайний. Тобто це General вкладка, є Color Correction. Давайте його вимкнемо. Підключимо таким ж самим чином. Ще раз візьмемо це у нас F10. От тут отак от зробимо. Не сюди, а сюди. Тобто замінимо його. Той Color Correction на цей. Так, тут ми можемо що зробити? Тут 1,3. Тобто прибрати, скажімо так, контраст. Я хочу прибрати контраст. Чому? Тому що зараз я буду робити більше оцей наш exposure. Да? Підвищувати його. І у нас буде пересвіти там, де сонце. Тому у нас, каже, треба трішки його це зробити менше контраст. Ну і тут можемо теж зменшити інтенсивність освітлення загального. Тут мається на увазі загальне освітлення, а тут мається на увазі більше буде, скажімо так, найяскравіші точки будуть освітлювати. Ну, зараз це у нас точка, це у нас сонце. Тому тут у нас ще, давайте, 1,4, 1,5, 1,5. І вище зробимо 6. Лагамо у нас 40. Ну, 6 може забагато, 5, 5,5. Ну, от, в принципі, теж більш-менш може бути така використовуватися HDRI-карта. Ну, вона не дуже в такому інтер'єрі, але все одно може бути. І давайте ще підключимо. Давайте подивимося, як воно виглядає, коли у нас світлий інтер'єр. Світлий інтер'єр це у нас якийсь, давайте, світло-сірий, або просто сірий. Теж F10 нажмемо. І сюди ми так от. От. Тут можемо трішки менше зробити 5. 5,3. Ну, контраст і все таке. Теж можемо налаштувати. Звісно, якщо у нас не вистачає контрастності, тут ми в Color Correction можемо понизити знову ж таки. 1,45 зробити. Зараз 1,45. Ну і так далі. І давайте ще одну скачаємо. Останню якусь таку от, ну от, там, де у нас хмарність якась. Давайте.
Давайте оцю. Завантажу. Все готово. Тепер тут, бачите, вона така для інтер'єру, звісно, такі, ну, такі, скажімо так, HDRI не підходить, тому що бачимо, тут трішки колір змінюється із зеленого. Таке буває, але ну, в нормальних картинках ми це не робимо. Тому, скажімо так, нейтральне повинно бути освітлення. Якщо акцентне, то може бути якесь сонце. Тут у нас, скажімо так, воно бачимо. Да, ми можемо зробити color correction, наприклад, понизити цей saturation. Вона стане більш такою, да? Можна це зробити, але все одно колір додається, бачимо, да? Такий більш-менш якийсь зелений такий. Да, воно реалістично, але не так, як для картинки, для візуалізації, для пошуку. Тому це буде трішки складно уявити. Давайте ми інше додамо. Копіюємо. Тут ми завантажимо, що це у нас було. Я вже. Так, давайте. Можемо поки що не пропускати. Так, значить, теж нажимаємо F10. Тут ми нажимаємо сюди, не сюди, сюди, от сюди. Давайте все ж таки через Color Correction. Сюди переводимо. Поки що тут у нас один. Тут у нас як воно базово було би. Да? Потім щось підкрутимо. От у нас є такий, скажімо так, да, карта. Доволі непогана, як, до речі, було у нас перший варіант з сонцем. Тут можемо просто понизити цей Simple Exposure, робити 3 мало, 3,5. Тобто оце, до речі, да, використовується, може використовуватися, звісно, для нашого інтер'єрного зображення. Тому що бачимо тут нормальний колір і тому подібне. Тобто, так от працює у нас HDRI-карти, внутрішнього освітлення і тому подібне. Тому дивимося, повторюємо і робимо завдання, які у нас є в Google класі. На все добре, успіхів вам!